недавно переглядав відео, де чоловіка в штуцері з баку собиралось болото, перешкоджало руху солярки, і тому він стверджував, що в нього зменшувалася потужність. В мене, допустимо, штуцера немає, а є отака штука. Значить, він сказав, що тут є якась сіточка. Ну, поки бак знятий, хочу подивитися. Сам подивлюсь і вам покажу, що тут знаходиться. А дивіться, тут ще один фільтр стоїть. Я цього не знав, чесне слово. Оце да. Трошки, звісно, ржавчини тут насобиралося на дні. Ну, це нормально. Бачите, скільки ржавчини. І фільтри прям дивіться, прикручуються. Пластмасовий прикручується. Тобто виходить, у нас тут подвійна фільтрація. Так, ну фільтр. Мотоблоки тут роз'їздились. Я приємно здивований, що тут є ще один фільтр. Попробуємо його. Не розмокший. Пружний. Свою роботу він справляється, тому що солярка звідси тече досить таки активно. Тому в мене і основний фільтр практично завжди чистий. Я думаю, що це він такий чистий. Оказується, тут подвійна фільтрація. Так. Ну що? Подивилися. То побачив. Дуже добре. Значить, соберемося на місце. Так. Нічого, я тут трогати і міняти не буду. Хай все стоїть, як стояло. Мене це все влаштовує. Все. До побачення. До нових зустрічей.